Днями Київ своїми сетами розкачали британський ветеран трансмузики Solar Stone, фінські майстри трансу Super 8 and Tab та визнаний гуру електронної музики номер 44 у списку кращих діджеїв світу у 2014 році за версією DJ Mag Маркус Шульц. Україна неймовірно скучила за такими подіями. Про це говорив вщент заповнений концерт-хол та бурхлива реакція прихильників на появу діджеїв на сцені. До речі, для Маркуса Шульца його фани підготували солодкий подарунок. Аж два іменні торти очікували на нього за кулісами. Маркус був надзвичайно зворушений. Охоче сфотографувався з кожним прихильником та зізнався, що також підготував для них сюрприз, про який вони дізнаються під час його сету. Цією приємністю стала присутність на івенті вокалістки Маркуса, румунської співачки Адіни Бутар та її живе вокальне шоу. Телеканалу Music Box вдалося записати ексклюзивні інтерв'ю з Маркусом Шульцом та хлопцями з Super 8 and Tab. Нашу розмову з Маркусом ми залишимо на десерт і покажемо вам у найближчому випуску програми Club Zone. А от про що ж розказали нам фіни Super 8 and Tab, пропонуємо переглянути прямо зараз. Хлопці, привіт! Поділіться з нашими глядачами, чи не було у вас сумнівів з приводу приїзду до Києва, зважаючи на існуючі обставини в нашій країні? Звичайно ж ні. Під час останнього перебування в Україні ми так добре провели час. У нас маса прихильників тут. Ми щасливі. Ви знаєте, ми ж теж живемо по сусідству з Росією. Ми вас розуміємо. Дуже вам дякуємо. Розкажіть нашим глядачам, що має робити діджей, щоб завжди бути топовим, щоб залишатись в тренді. Ви знаєте, те, що робимо ми... Ми не зупиняємось на одному звучанні, ми завжди щось змінюємо. Це робить нашу роботу цікавою для нас самих в студії. Це виклик, а нам подобаються виклики. Так музика залишається завжди свіжою. Також на нас впливає музика інших жанрів. Неважливо, чи це електронна музика, чи рок-музика, чи класика. Ми намагаємося брати з них найкраще та реалізовувати в своїй творчості. Дійсно так, до того ж це пошук нової музики для діджей-сетів. Як Міка сказав, для нас головне надихатись, неважливо яким стилем. Для нас важливо створювати щось нове, не зациклюючись. Чи є у вас певні правила при створенні музики? Або ж це виключно почуття? Ніяких правил. Так, це більше почуття. Ми працюємо у студії на продакшені. Хоча ми завжди змінюємось, експериментуємо, але як і 5-6 років тому, ми вкладаємо в свою музику схожі емоції, своє відчуття гармонії, мелодії. Дуже дякуємо вам, хлопці. Наостанок побажайте щось українцям. Привіт, це Super 8 and Tab. Дуже класно було ще раз побувати в Україні. Сподіваємось повернутись до вас дуже-дуже скоро.